Маємо всі розуміти, що зараз в Україні є воєнний стан і критика нашого керівництва державного зараз, коли йде війна, вона неприпустима. Руслан Кошулинський. Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо. Тут військові практично всі, так? Ми всі військові. Є дані, які дає головнокомандувач, тобто речник головнокомандувача. Це є базова інформація. Після неї пішла вже інша інформація. Тобто Генеральний штаб. Який воює. Тобто, оце є інформація, яка є первинна. Все решта це вже є фахівці, які інтертріпають, вибачайте за цю мову. Цікаво. Але ми собі ж розуміємо, військові дають щодня інформацію і зріз, як воно є. Оце і є базова інформація. Ми від цього відштовхуємося. Зачепився я за Штайнмайера, за Шольца. На мій погляд, зроблено все правильно. Абсолютно правильно. Будьмо щирі, мав приїхати Шольц, людина, яка несе пряму відповідальність, і мав приїхати з чимось. Він не захотів приїхати. Відправив Штайнмайера, який нічого не вирішує, і який за своє політичне життя для України зробив багато-багато проблем, починаючи від формули Штайнмайера, закінчуючи Північним потоком 2, потім він посипав собі попелом голову, сказав, я був неправий. Перепрошую, а нам що з того? Ми і так мали збитки, величезні збитки. Я говорю просто моральні, матеріальні Україна мала збитки. Зеленському сьогодні ручкатися зі Штольцем, це означає дати йому індульгенцію за те, що він зробив. Штайнмайер. І дати йому індульгенцію. А це за що? А може ви мали би сюди привезти величезну кількість важкої техніки за це? Ти мав приїхати з чимось, так? Може би ти приїхав з тим, що ви заблокували купівлю нафти і газу московської? Ні. Він просто так, що є час сьогодні Верховного Головнокомандувача реверанси робити політичні якісь з людиною, яка все своє політичне життя практично працювала проти нас? Нагадаю, Штайнмайер – це людина Шрьодера, який активно працює на Москву. Він і вийшов завдяки Шрьодеру на політичну арену. То поставимо на шальки терезів. Маєте класичний приклад. Заява остання Макрона. Але, ми ж все розуміємо, що це політична заява. Що в нього вибори, він хоче виграти другий тур, йому потрібні голоси. Зауважте, після цієї заяви була дуже тиха заява міністра Збройних сил Франції. Про те, що вони додатково до всіх інших моментів ще на 100 мільйонів євро дають нам зброї. Що зробив Верховний Головнокомандувач? Правильно зробив. Ну, я не чув виступу Макрона, я потім про це проговорю. Тобто, це політична заява, яка для нас, ну, скажімо так, віддалася 100 мільйонів, на 100 мільйонів євро зброї. Нормально? Нормально. А з чим приїхав Штайнмайер? Ні з чим не приїхав. То чого мені витрачати на нього час? Хай приїжджає Шольц, тоді будемо говорити, ми сьогодні можемо собі дозволити, Україна може дозволити ставити в рамках. Ми сьогодні воюємо кожен день, кожна хвилина Верховного Головнокомандувача – це є проблема України. І якщо ви сьогодні забираєте цю хвилину, значить ви маєте з чимось приїхати. Якщо ви просто так, вибачайте, на це немає часу. Погрітися у світлі. Нема у славі там людини сьогодні, вибачайте, України і себе примазатися сьогодні до країни добра. Вибачайте, це було так. І тому це рішення, вважаю, повністю правильним. Ставити на місце просто так, ляси точити, в нас немає часу.